Tennessee. Cara, fam de tacos, j'ai crasse, nous allons nous mettre ici. Et j'en veux plus que nous. On y va, et pour la touche. Так це не помаша п'єт, а дихаю! Каса! Що ти діла? А посмотри, кіта до нас, сломані стіни. Не приділа в твоєму району, всім спокійна. Всім наставатися, каса! Ми б'ємо там на вулицях. А пацане з бумажа, дихає в лата. І от все. Ти показав здесь.